Верховна Рада ще не розглянула 21 пропозицію президента України і повторно ухвалила закон про віртуальні активи зі всіма правками. Передбачається, що цей закон сприятиме ефективному розвитку ринку віртуальних активів України, надасть можливість громадянам та підприємствам, які ними володіють, законно ними розпоряджатись. Мінцифри здійснюватиме державне регулювання і контроль за обігом криптовалют на території України, а також запобігатиме і протидіятиме відмиванню доходів через ті ж криптовалюти, що були одержані злочинним шляхом. Ухвалений закон дозволить легальну роботу в Україні обмінників та бірж крипти, тобто підприємства зможуть відкривати в банках свої рахунки і здійснювати розрахунки криптою. Як це вплине на життя українців? Про це ми поговоримо далі з Наталією Дрік. Вона директорка блокчейну асоціації України. Вона з нами на прямому зв'язку. Зараз з нею поговоримо про це докладніше. Пані Наталію, вітаю. Роз'ясніть, по-перше, як це все виглядатиме. Тобто, можуть і зарплату тепер так платити, так розраховуватись. Тобто, як це вплине на пересічних громадян? От для простих українців поясніть простою мовою, що це означає? Усім доброго дня. Перше, що хочу сказати, що дуже важливе слово «коли». Цей закон не є єдиним законом. Він є першим кроком. А відповідно, щоб людина могла чи компанія вже користуватися, повинна, щоб прийнявся повний комплекс. Цей закон вступає в силу тільки коли прийметься повністю податковий закон. А податковий закон ще не є зареєстрований в Верховній Раді. Відповідно, він має пройти перше, друге читання і всі інші узгодження. І тільки тоді ось той, що зараз прийнятий, має вступити в силу. Згідно цього закону, у нас є регулятором криптовалют комісія по цінних паперах, а згідно попереднього закону по відмиванню коштів, в нас відповідає за цю сферу діяльності Міністерство цифрової трансформації. Відповідно, для людей на зараз не міняється нічого, бо закон прийнятий, і це говорить тільки те, що Україна не проти віртуальних активів, а за, і далі буде працювати над цим питанням. А для людей справді щось поміняється, виключно коли з'явиться податковий закон. А це найоптимістичніша перспектива, ну, 6 місяців, але, ну, зазвичай це трошки довше, бо це вже іншого рівня закони. Тоді, коли от прийметься податковий, в нас буде безліч відповідей, бо зараз більше питань, ніж відповідей. Пані Наталя, є ще низка ризиків, про які, от, наприклад, зокрема, говорив Національний банк. Це ризик заміщення національної валюти і виникнення паралельного грошового обігу поза межами ефективного контролю з боку Нацбанку. І це начебто може негативно позначитися взагалі на спроможності Нацбанку ефективно здійснювати грошово-кредитну політику, словом, його діяльність. Це є в цьому якась загроза чи ні? Ну, по-перше, в Україні є тільки єдиний спосіб платежа. І це зафіксовано Конституцією України. І то є гривна. Долар, євро і будь-які інші валюти, які є, вони такі ж самі загрозливі, як і крипта чи будь-що інше. І Нацбанк, він захищає гривну, максимально спілкуюсь з іншими. І як і з доларами, з євро, можна вважати їх загрозою, а можна вважати їх партнером. І можна вибудовувати діалог так, як забажає Національний банк, чи, в принципі, політика держави. Чи може криптосвіт існувати без Нацбанку України і без розуміння загрози чи ні? Це вже показала практика. Він собі існує і нікого не питає. Тепер питання, як же ж домовитись з цим світом і як збільшити більше плюси для держави, ніж ризики. Бо зараз це більше тільки ризики, іншого діалогу немає, але і впливу ніякого немає. Зараз вже вибудовується діалог дружній, а не просто щось нове, варто його остерігатись.
А ось дивіться, а раніше, наприклад, те, що там відбувалося з криптовалютою, воно ніяк не впливало на гривню. А на гривню, наприклад, впливали ці коливання валютні, що там відбувалося з доларом, з євро, і гривня або падала, або міцнішала. Зараз з введенням цих нововведень, вибачте за тавтологію, на гривню це якось на гривні це відбиватиметься? Простою мовою для глядачів. Будь-яка валюта фіатна зараз велика. І скільки її у населення, від того і залежить, впливає, не впливає, люди щось роблять з нею чи не роблять, і все таке. Щоб криптосвіт хоч якось вплинув на гривню, йому ще рости і рости. І чи йому, чи що, чомусь іншому, можливо, ну, ми не говоримо, що там інші валюти, які в інших країнах світу, впливають на гривню. Хоча вони теж тим чи іншим способом впливають. Відповідно, ну, в нас є Індія, в нас є інші країни, юані, і їх валюта в нас просто не є адаптованою. Хоча вона величезна і може впливати досить активно. Те ж саме і з криптою. Тобто вона, щоб хоч якось вплинути, це ще дожити до цього потрібно. І тоді будемо вже розмовляти по цифрах. І впливає воно добре чи погано, це теж питання. Тому що іноді інші країни, вони досить сприятливо відносяться до введення криптовалют. І в нас ще є багато років, щоб розібратися, як саме буде Україна відноситись. Але те, що Україна зараз сказала, що ми не забороняємо, а ми готові розбиратися і йти в ногу з сучасністю, це вже є вплив на гривню. Це вже є гарний меседж, гарний посил України на те, що ми нічого не боїмось, ми готові працювати з цим. Ну, я хочу, щоб ви прокоментували, можливо, розвінчали міфи, які також ще говорять щодо ризиків, зокрема, і цей Нацбанк каже, що є ризик неконтрольованого виведення капіталу за кордон і легалізація відмивання брудних грошей. А цей ризик зараз, він є невід'ємним. Ну, тобто, якщо хочуть люди їм користуватися таким шляхом, вони користуються і нікого не питають. І в Нацбанку зараз нема навіть можливості проконтролювати і щось зробити. Коли з'являється регуляція, коли з'являється термінологія, з'являється, по-перше, світлий шлях, тобто, коли ти абсолютно спокійно щось купуєш, не ставиш на баланс своєї компанії, рухаєш ці кошти далі і весь цей шлях відмальовуєш і показуєш і Нацбанку, і податковій, і будь-кому іншому. Зараз в тебе нема такого можливості взагалі робити щось по-білому, в білому полі, і щоб і всі могли бачити, що ти нічого поганого не робиш. По-друге, ну, тобто це вже існує. І єдиний шанс нормально з цим спілкуватися, це створити умови так, щоб можливо було хоч якось працювати в чисту, в білу і сприймати цей актив як невід'ємну частину буття вже досить великої кількості громадян в тому числі. І відповідно, тут не питання від того, що от якщо ми скажемо не можна, усі перестануть користуватися. Тут нам навпаки, вже всі користуються, але питання, коли ви скажете можна, як саме, щоб вам було хоч якось зрозуміло, що ми робимо нормальні речі. Пані Наталія, ще останнє запитання. От ви сказали, що щодо ефективного оподаткування доходів, переведених в цифрову валюту, в принципі, це таке питання перспективи, тоді відкладемо його на потім. А от цікавий такий момент, оскільки ми зараз всі будемо вивчати ще більше, от для дилетантів поясніть, окрім біткоїна, який станом на сьогодні коштує 43 тисячі доларів, ще є альткоїни, свіфткоїни, грідкоїни, загалом понад 2 тисячі валют. Яка валюта буде взята за основу, чи це не має значення?
По великому рахунку це не має значення. У нас є біткоїни, це як, ну, взагалі вся сфера народилася з цього активу. Далі вже з'являлися інші, у них інші еволюція, інший розвиток, але, ну, це як золотий стандарт. Він був, є і буде, і він закладений так, що він, ну, не зможе просто кудись зникнути. В нього така природа, що він є і буде. Всі інші, вони вже, це еволюція розвитку сфери. Якісь залишаться, якісь підуть, якісь будуть дуже дорогі, якісь повністю знеціниться. Але це як на ринку цінних паперів. В тебе є Google, але Google колись народився, і він не зрозуміло, чи буде він великим, чи не буде. В тебе є криза доткому, коли більшість проєктів повністю знецінилася і зникла. Але в тебе є і інші активи, які з'являються, розвиваються, зливаються в одне, розділяються на декілька. Це вже еволюція. Паралельно з цим, окрім цих альткоїнів, коїнів і все іншого, є стейблкоїни. Стейблкоїни, які зв'язані з якоюсь фіатною валютою, чи є алгоритмічні, чи, ну, по якомусь принципу прив'язані до чогось. І ось ці валюти, вони вже можуть бути розвиватися локально. Тобто стейблкоін, наприклад, з гривні, він вже може завойовувати і світ внутрішній український, і надавати гарантії будь-які в цій сфері іншим напрямкам. Відповідно, в цілому ми зараз на самому початку еволюційного розвитку і для України, і для світу, і всього, що було. За ці роки, які були, в нас там з'явилося 2000 там з гаком одиниць. Хто з них виживе через 2-3 роки, подивимося, але це нормально, еволюційний процес. І хто стане більше чи менше, ну, наприклад, як зараз біткоін і ефіріум, той дав перше джерело, той дав новий функціонал. Зараз хто буде далі розвиватися, який функціонал дасть, які будуть сфери, там, гейм-індустрія чи метаверс, не знаю, як на українською сказати, то, в принципі, будемо дивитися. Хто саме там буде великим, хто малим, це все треба день від дня спостерігати. Почули. Дякую. Спасибі вам за цю докладну розповідь, за це пояснення. Будемо ще далі, звичайно, вивчати цю тему, яка також, знаєте, повноправно заходить в наше життя. Ми говорили з Наталією Дрік, це директорка блокчейн-асоціації України. Я подумала, знаєш, Наталко, що треба записуватись на курси і вивчати краще цей ринок криптовалют, тому що їх більше 2000 цих коїнів. Я в шоці, ти як почала перераховувати, ого, я знаю тільки біткоїни, а виявляється, виявляєш, тепер це все треба вивчити і цим всім тепер якось займатися, тому що дійсно це тепер настільки буде в нашому. Тобто тепер можуть нам зарплату біткоїнами платити, ну зможуть принаймні. Так.